Донецькі сепаратисти геть розперезалися. У відповідь на санкції проти Росії заборонили в'їзд на Донеччину американським і європейським політикам. Більше дізнаємося від Сергія Стеценка. Він з нами на живому зв'язку з Донбасу. Сергій, то хто потрапив у чорний список сепаратистів? Так, Віто, добрий вечір. Розпочну з санкцій, але тепер вони, як ти вже зазначила, стосуються європейських та американських політиків. Тож самопроголошена Донецька Республіка, яка вчора оголосила про свою незалежність, вирішила, мабуть, що бути в тренді і у відповідь на санкції до українських та деяких російських чиновників влаштувала свої. Зокрема, ось з'явився навіть такий документ, це постанова номер 4, в ній так звана республіка вирішує діяти проти США та Євросоюзу. Вони ще подають список людей, які підпадають під ці санкції. Перший у ньому президент США Барак Обама, якому закидають підтримку української влади. Друга канцлерка Німеччини Ангела Меркель з тої самої причини. На третьому ж пункті Кетрін Ештон за начебто невиконання своїх обов'язків, які призвели до трагічних подій у Одесі. Ну і у графі постскриптум тимчасову санкцію з можливістю виправитись, щоправда, дістав прем'єр-міністр Великої Британії Девід Кемерон. Йому сепаратисти дають шанс поміняти своє ставлення до київської влади та відновити стосунки з Донбасом, які закріплені за їх інформацією ще у 19 столітті. Додам, що усім вище зазначеним особам категорично заборонений в'їзд на територію так званої республіки. Тим часом чинний губернатор Донеччини вважає усі ці санкції нісенітницею. Сергій Тарута заявив, що референдум не має ніякої законної сили, а радше схоже на соціологічне опитування. Губернатор також зазначив, що оголошення так званої Донецької Народної Республіки не має жодних юридичних підстав, адже в її представників немає жодної інвестиційної чи правоохоронної програми. Натомість Тарута запропонував організувати загальнонаціональний референдум щодо розширення повноважень місцевих громад і прошу послухати його пряму мову. Що стосується Донецької республіки, такой республики юридически не существует. Есть придуманное название, и больше ничего за этим не следует. По нашей инициативе предполагался референдум на всей территории Украины. И дата была определена 15 июня. Тим часом озброєні бойовики почали самостійно силоміць звільняти міських голів на Донеччині. Такий прецедент сьогодні стався у Горлівці. Там під дулами автоматів написав заяву про звільнення міський голова Євген Клепа. До нього в кабінет прийшов самопроголошений мер Олександр Сапонов і приніс лист, за яким саме він має очолювати Горлівку. По тому, як чинний міський голова відмовився його підписувати, до його кабінету зайшли кілька озброєних людей і вже під дулами фактично автоматів його змусили написати заяву з власного бажання. Своєю чергою законний очільник Донецька Олександр Лук'янченко заявив, що дії сепаратистів можуть в найближчим часом призвести до так званої блокади міста гуманітарної, тому що Донецьк фактично зараз знаходиться в блокаді, і через блокпости, які зараз знаходяться навколо міста Донецька, дуже багато підприємців просто бояться вести свою продукцію до міста. І за словами мера, найближчим часом вже у крамницях міста може не вистачати якихось продовольчих товарів. Прошу послухати пряму мову. Територія Донецкой области, Луганской, она находится в каком-то полуизолирующем состоянии, поэтому есть многие товары, есть опасения у поставщиков и так далее. Везли шины из соседней области, с Днепропетровского шинного завода для наших троллейбусов в городе. Их по пути дороги реквізували для того, щоб зробити барикади. Ну і на сам кінець, тут в Ізюмі, де ми зараз знаходимося, місцевим мешканцям вже почали сьогоднішнього дня роздавати запрошення на президентські вибори. Ось так вони виглядають, такий маленький папірець. На ньому написане ім'я, прізвище та по батькові. І запрошення взяти участь у позачергових виборах президента України 25 травня 2014 року. Тут зазначається адреса найближчої виборчої дільниці, і фактично вже можна говорити, що тут на Харківщині вже розпочалася підготовка до президентських виборів. Віто, наразі це вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за подіями.
Сергій, дякую. Це був Сергій Стеценко, який стежить за розвитком подій на сході України.